Закарпатців турбує питання відшкодування амбулаторного лікування хворих на коронавірус. Адже пацієнти, що перебувають у стаціонарах, лікуються за державні кошти. А ті, хто лікується амбулаторно, витрачають чималі суми на ліки із власного гаманця, що добряче б'є по сімейному бюджету. Єдиної державної програми компенсації наразі в Україні не прийнято. Тож у кожному регіоні такі рішення приймають на рівні районів і закладають при можливості кошти на відшкодування у місцеві бюджети. І Міністерство охорони здоров'я, і Міністерство соціальної політики надало таке роз'яснення, що є діюча постанова 1303, постанова Кабінетів міністрів від 17.08.98 року, яка про впорядкування безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами у разі амбулаторного лікування окремих груп населення. Ця постанова регламентує перелік осіб, які мають право на безкоштовне або пільгове відшкодування, і перелік хвороб, яким, за якими патологіями може здійснюватися це відшкодування. Анатолій Пшеничний пояснює, ці всі програми, що забезпечують ліками окремі категорії осіб за рецептами, віднесені до компетенції органів виконавчої влади за місцем проживання таких громадян. Тобто у кожному районі діють програми щодо дотримання цієї постанови з пільгового відшкодування. Чи здійснюється компенсація лікування ковідним хворим у районах Закарпаття? Наразі такої інформації немає, каже директор департаменту охорони здоров'я.